ПВК «Редан» – це агресивна молодіжна субкультура, яка займається масовими бійками. Рух зародився в Росії, де підлітки влаштовували заворушення у торгових центрах. За повідомленнями російських ЗМІ, 24-25 лютого було затримано близько 300 неповнолітніх, а 27 лютого рух вперше помітили в Україні. Випадки таких сутичок зафіксували в Івано-Франківську, Харкові та Одесі. Вчора в Ужгороді мало місце спроби російських адмінів небезпечних груп організувати першу сходку прихильників руху. Очевидці помітили молодь із специфічними атрибутами біля торгового центру Токіо. На щастя, спроба провести тусовку виявилася невдалою. Депутатка Ужгородської міської ради Наталія Баранюк звернулася до правоохоронців з цього питання під час сесії міської ради. Я б хотіла звернутися до правоохоронних органів, напевно, посилити патрулювання в нашому місті і поновити проведення профілактичних заходів і, напевно, якихось лекцій з нашими дітьми стосовно того, як повинні поводити себе діти і взагалі для того, щоб у нас не виникало таких в подальшому питань і моментів. У поліції ж повідомляють, таким чином агресор хоче дестабілізувати ситуацію в Україні, але ситуація контрольована. В один із днів зібралося буквально до 10 підлітків неподалік одного торгового центру, але на них там вже очікували співробітники поліції, тобто ми завжди на крок попереду цих зібрань. Ми контролюємо цю ситуацію, відслідковуємо, в нас до цього залучені відповідні служби, в тому числі це, звичайно, і кіберполіція. Зараз ми займаємося, звичайно, і тим, щоб блокувати такі канали. Але як відносяться до субкультури і що знають ужгородці? Чи чекати нам нових сутичок та як себе уберегти? Це якась зборка між скінхедами і неформалами. Збираються біля ТРЦ якихось, біля масових скупчень людей та між собою бувають, розбираються. Павуки, чотири і все, що знаю. Я так розумію, що це якісь, типу, таке більш молодше покоління, там між 13 та 18 років агресивно, можливо, налаштованих. Дитячий психолог Діана Сембер радить цікавитися життям своїх дітей, звертати на них більше уваги і пояснити, що агресія – це зло. Пробувати зняти, забрати цю критику, адже в підлітковому віці критика є неприйнятною. Пробувати давати десь підтримку дитині, підлітку, да? І він також не любить, щоб його називали дитиною, бо це вже підліток. Психологи нагадують, у зону ризику проявів деструктивної поведінки потрапляють підлітки, яким бракує батьківської уваги та підтримки, а також ті, чиє перебування в інтернет-мережі не контролюється.